Діра в асфальті, пошкоджені машини та затоплені квартири. У Голосіївському районі столиці прорвало водогін. Фонтан бив з-під землі аж до 7-го поверху будинку. Місцеві мешканці розповідають, подібні аварії стаються в їхньому районі чи не щороку. Але цього разу рознесло півподвір'я. Чи є шанс у людей на компенсацію збитків, з'ясовувала Олена Бунт. Це відео із камер спостереження. Внаслідок прориву, тепломережі, асфальт летить у різні боки. Прорив був такої потужності, що людям аж до 5-го поверху повибивало вікна та шибки. А ось автомобілі, що були припарковані у дворі, розбиті. Дістають каміння з салону, авто, вигрібають скло та планують подавати до суду власники пошкоджених автомобілів. Володимир каже, що збитки поки що не підрахував. Багато що. Побиті скла задні, ліхтар задній. Ну, от бачите, відірвався там скло чи стик. Ну і так. Я не можу точно це оцінити, оскільки, бачите, машина вся вкрита брудом. Мешканці будинку розповідають, що о 14-й почули гучний вибух, а сам будинок сколихнуло. Кожного року ці проблеми і все время я як спеціаліст по будівництву, я розумію, що це підмивається фундамент. І дом і так знаходиться на склоні. Ольга – голова правління ОСББ цього будинку. Живе у ньому майже 10 років. Розповідає, що теплові мережі проривають тут щороку, коли «Київенерго» проводить планові роботи. Але цього разу рознесло півдвору. Ми збираємося судитися з «Київенерго». Ми зверталися з ними неоднократно. Після кожного прориву ми писали листи, ми зверталися, ми просили. Я навіть на своєму посту, будучи півтора року, вже теж написала з десяток листів. Однак «Київенерго» на всі наші звернення відповідає, що за умови визначення джерела фінансування вони готові провести ремонт. Так у них грошей немає. Як пояснює представник «Київенерго», прорив стався через застарілу теплову мережу. А ще нарікає на будинок, який неправильно зведений. Збитки обіцяють відшкодувати. Якщо мешканці, які пострадали тут, ці машини і квартири, вони звернуться, повинні звернутися в «Київенерго» на Франко 5 письмово, там розсмотрять і відшкодують. У нас на сьогоднішній день відшкодування 100%. А вже завтра працівники «Київенерго» будуть ремонтувати трубу та знову під тиском перевіряти її. Олена Бунт, Олексій Трушин. Новини на Першому.